дістав гранату і підірвав будинок. Чоловік на підпитку вирішив похизуватися перед товаришем. Дістав РГД-5, але та здетонувала. У результаті інциденту 53-річний власник вибухового пристрою потрапив до лікарні, повідомляє Нацполіція області. 22 липня близько 19:58 до поліції надійшло повідомлення про вибух в одному з будинків на вулиці Сенатора в місті Сміла. Правоохоронці оперативно прибули на місце події. Слідчі з'ясували, що двоє чоловіків розпивали алкогольні напої. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.